ось моя баба Ганна, друга стоїть, вона народжена була другою з 9 дітей. І, власне, це та родина, яка була виселена з села Верховня Велика, Новий Сонч. Бабусі Ганні було 11, коли їм із сім'єю сказали збирати речі. За день-два їх мали депортувати з лемківських етнічних земель. Сьогодні це територія Польщі. Куди їхали, не знали. Це був 45-й рік. Мама говорила, ти не знаєш, дитину, які я красиві місцині народилася. Ти собі цього не уявляєш, і я дуже хочу туди. Людей забрали з коренем, вивезли і дали чужі хати, і живіть, робіть, що хочете, живіть, як хочете. На Східній Україні, тоді як вони туди поїхали, оцей великий суходіл, колоски збирали, голод був. Лемки – етнічна група, яка проживала в Карпатських Бескидах на території сучасної Польщі та Словаччини. Їх називають лемками через вживання частки «лем», що означає «лише», хоча вони називали себе русинами, руснаками. Більшість знає про цю етнічну групу завдяки яскравому вбранню та популярним пісням. Цне місяця за тобом і лемківський краю. Летіла б над море, втопила б гори, лем крилець не маю. Лемки такі музичні люди. Співали, розважаючи себе, виконуючи там найскладнішу роботу, пораючись там на городі. Щоб не забувати історію, Галина створила драма-концерт «Вигнані з раю». Через пісню вона розказує про депортацію українців з етнічних земель 44-51 років. До речі, один з концертів відбувався опівночі на залізничному вокзалі, щоб створити атмосферу наближено до тих часів. Це вже пішло в пам'ять, мабуть. І, можливо, я шкодую, що бабуся не застала тих часів. Але, з іншої сторони, я знаю і дотримуюсь такого принципу, що завжди на все є свій час. А ще прабабуся Антоніна пророкувала дівчинці незвичайну долю. Вона приїхала, маючи 9 дітей. Прабаба в дітях розумілася, оскільки така була мама з великої літери. Вона подивилась на мене і сказала, що це буде дуже цікава дівчинка. Все справдилось. Галина Баранкевич – заслужена артистка України. Але не титули головні. Насправді коріння – це так, як фундамент будинку. Навіть мій голос. В лемківських піснях звучить по-іншому, і це чую не тільки я. Чого себе може, гори не тримала.